З огляду на те, які втрати ворог несе, особливо на цих напрямках, особливо на Покровському, чи є у них необхідність в найближчий час буде провести мобілізацію? Чи резервів, на жаль, достатньо поки? Ну, я вам скажу, що ні, там недостатньо. Вони вже відчувають цю проблему в особовому складі. І наскільки ми знаємо з різних джерел, то в Кремлі йде дуже така жорстка вже, я би навіть сказав, розмова між генералами і політиками. Генерали наполягають на мобілізації. Зараз вони намагаються шукати людей де завгодно. До речі, от остання інформація, вони почали пропонувати підписання контрактів людям, які тимчасово затримані поліцією Російської Федерації. Попав в кутузку, ніхто не розбирається, що там порушив. То перше, що кажуть, підписуєш контракт, ідеш на війну. Не підписуєш, ми починаємо розбиратися, можеш отримати те термін ув'язнення, а там знов тобі запропонують вже в примусовому порядку контракт. Тобто вони шукають, де тільки можуть, людей для того, щоб не оголошувати мобілізацію. Але якщо вони її не оголосять, то справи будуть йти все гірше і гірше з кожним днем. До речі, існує, знову ж таки, ще інформація стосовно мобілізації. Очікується, що це може бути знову ж таки вересень місяць і буде оголошуватися одразу хвиля в 500 тисяч. Ну це пропонується. Наважиться Путін на такий крок чи не наважиться, сказати дуже важко. Я схиляюся до того, що він не наважиться на такий крок, тому що суспільна думка в Росії сьогодні, в тому числі завдяки нашим зусиллям, а саме перенесенням війни на територію ворога, формується вже в контексті, так, вони нас там продовжують ненавидити і ненавидять чим далі, тим більше, але вони ставлять питання Руба для Путіна, чому війна прийшла до нас. Де наша армія, де ППО, де все, і припиняйте ці бомбіжки, ці дрони і все решту. Якраз про це вас і запитаю. Проте аналітики пишуть, що просування Збройних сил України нібито там за останні декілька діб сповільнилося в Курській області. Мовляв, наші військові намагаються поки що сфокусуватися на тому, аби закріпитися і отримати окремі райони, які нещодавно були взяті під контроль. Так, от якраз моє питання, пане Олеж, чи важлива взагалі для нас обсяг цієї території, яку ми поки будемо контролювати, оскільки Україна декларує, і це так, що ми не збираємось там окуповувати ці території, приєднувати, абсолютно. Тобто, чи важливо для нас зараз, чим більше, тим краще, чи ні? Ну, чим більше, тим було би краще, але тут треба розмірковувати власні сили і засоби. Треба не сісти самим на шпагат. І треба, як то кажуть, своєчасно зупинитися і почати рити окопи для того, щоб подальшому утримати. В принципі, з політичної точки, це вже політична складова, навіть більше, ніж військова. З політичної точки зору нам було б достатньо утримувати хоч один населений пункт. Хоч один. Сьогодні майже 1300 квадратних кілометрів – це просто для нас подарунок. І якщо ми його утримуємо, тому що Росія там, до речі, Росія починає розгортати, вона формує територіальні війська. У них є такі війська територіальної оборони, вони з місцевих жителів намагаються формувати на добровольчій основі за принципом захисти свою хатинку. От за таким принципом. На жаль, бажаючі є. Але це вони можуть ефективно вступити в бойові дії десь приблизно через 3 місяці, не менше. Тому що людей з цивільного життя висмикнути, поставити в стрій, навчити, сформувати підрозділи і саме головне провести бойове злагодження, як мінімум 3 місяці треба. Або вони знов ж таки стануть гарматним м'ясом, яке буде нести просто втрати і створювати підтримувати щільність військ на лінії фронту. Так що тут нам те, що ми утримуємо, я думаю, що цього теж буде достатньо. Головне його утримати і якомога дольше утримувати цю територію. А чи вдається росіянам там якось відновлювати втрачені позиції, чи взагалі ні? Ну, на жаль, от саме остання інформація, видання Bild на сьогодні опублікувало, що начебто російські війська мали частковий успіх Коренева.
посунули наші війська в цьому населеному пункті, незважаючи на те, що він знаходиться на півоточенні наших військ, ну поки що остаточно вибити росіян звідти не вдається. От судячи по той ситуації, яка складається в Курській операційній зоні, то я думаю, що наше сьогодні було б дуже важливо закінчити оцей варіння каші в цьому котлі, який ми сформували між річкою Сейм і державним кордоном України. По різним оцінкам, там максимальна чисельність, яку називали, оточених російських військ, складає приблизно до 3000 військовослужбовців, причому з важкою технікою озброєння. На сьогоднішній день вже четверту зводять понтонну переправу, тільки це не по кількості діючих переправ, це кількість зведених переправ, тому що попередні три, вони фактично знищені вже нашою артилерією. Буде четверта, ми знищимо, буде п'ята, ми теж будемо знищувати цю переправу для підтримки військ. І нам дуже важливо вичавити звідти російські війська. Вони повинні або піти, або там загинути, або здатися в полон. У них три варіанти подальшої долі. І коли ми візьмемо всю цю територію під контроль, оце буде для нас... Це скільки ще думаю, десь приблизно? Ну там оцінюють до 700 квадратних кілометрів, я думаю, що вже залишилось трошки менше, ми можемо десь там 600 чи навіть менше, ми там потрохи просуваємося, але там теж не так, це не вільна прогулка і це не зачистка місцевості, це просування з боями, причому ми рухаємося назустріч, від Тьоткіна наші війська йдуть і від Глушкова наші війська йдуть з двох сторін, намагаючись видавити російські війська на річку Сейм, а там далі вони вже вибирають свій шлях, як їм тікати. В будь-якому випадку техніку озброєння вони звідти вже не витащать. Навіть при наявності там понтонних переправ пропускна спроможність не відповідає тим обсягам техніки, яка там опинилася. Супер. Стосовно техніки, російські навіть пабліки самі поширювали інформацію, акцентуючи, що Міноборони показало, що в Курській області використовують окупанти російські гаубиці 1950-х років, 130-міліметрові гаубиці М-46 зразка 50-х років минулого століття. Ви розкажіть, це нормально зараз під час війни? Чи це означає, що в них чогось не вистачає більш новішого? Через це вони дістають ось ці застарілі, скажімо так, варіанти зброї? В принципі, це показник стану запасів Російської Федерації. І бачите, і показник пріоритетів. Якщо вони більш-менш на новітнє озброєння, яке у них є, тягнуть на Східний фронт, значить там зосередження, головний напрямок наступу Російської Федерації. Що ми, в принципі, і спостерігаємо. Тут, на жаль, до речі, ми це завдання, військове завдання розтягування резервів Російської Федерації, на жаль, ми не змогли з ним виконати. Ну, бачите, як завжди кажуть, що, як казав Наполеон, будь-який план сраження закінчується з першим пострілом цього сраження. Тобто поле бою диктує свої умови. Путін не став знімати війська, не дозволив знімати війська з основного фронту і вирішив, що Донбас, у нього один шанс спробувати взяти Донбас. А от з Курськом він потім розбереться. Тому все, що є більш-менш сучасне і більш-менш боєздатне, вони тягнуть на Східний фронт. Зрешту вони тягнуть все, що є, в тому числі. До речі, М-46 – це корабельна пушка. І вона була свого часу, вона була знята з кораблів і поставлена на лафет для того, щоб збільшувати дальність стрільби, ну тоді радянської артилерії, тому що основна Д-1 гаубиця в неї там 11 кілометрів була максимальна, 152-міліметрова, ну про 120-міліметрову там ще менше була дальність, тому застосували цю, вона доволі рідкісна. І її мало на зберіганні, але судячи з того, що вони її тягнуть, за рахунок тільки її дальності. Вони ці гаубиці знімають зі зберігання і кидають туди. Ну це знову ж таки каже, що остаточний принцип комплектування. І от те, що я вам розповідав, що вони там хочуть сформувати чисельність військ, підвищити за рахунок формування територіальних військ.
в Курській області з місцевого населення. Була також інформація про те, що росіяни перекидають частину резервів у Білгородську область. До чогось готуються? І які це масштаби військових? До речі, вони на Курській області вже нашкребли. Я би навіть так застосував таке слово. Нашкребли десь близько 30 тисяч, але це по всій довжині фронту від річки Сейм аж до правого флангу нашого плацдарму в Курській області. Вони сьогодні все ж таки ви змушені знімати з основного фронту, але з визначених оперативних напрямків. От вони, до речі, Донецьку область вони не чіпають взагалі, там Турецьке, Краматорське, Покровський напрямок, Кураховський, там ні, там жодного підрозділу вони не чіпають. Навпаки, там з Часового Яру вони ще перекидують техніку, перекидують на Покровський напрямок, з Краматорського на Покровський. А от з інших оперативних напрямків, з другого ешелону, ті підрозділи, причому а іноді частини, але не в повному складі, які були виведені на переформування і на доукомплектування, вони нашкрябують і потрохи перекидають на Курський і Білгородський напрямок. Чому на Білгородському напрямку ми теж активізували бойові дії і зробили ті самі качелі, які вони роблять нам, коли вони атакують по черзі на одній ділянці і потім на другій, потім на третій, потім опять на першій. Отакі от вони роблять качелі в плані виявлення слабких місць в нашій обороні. Сьогодні ми зробили те ж саме. Ми ведемо оборонні дії на обох плацдармах Харківської області, але трошки південніше цих плацдармів ми вирішили спробувати міцність оборони російських військ і почали бойові дії на території Білгородської області. Тому Росія сьогодні вже змушена на третю ділянку фронту перекидати свої війська. Про ще один наш головний біль – Лукашенко дав завдання перекинути до кордону з Україною артилерію «Гіацинт-С» з маркуванням «В». Глава Державної прикордонної служби України пан Демченко заявив, що у відповідь на військові ігри Лукашенка Україна посилює кріплення кордону з Білоруссю. Це той Лукашенко, який вітав народ України буквально днями з Днем Незалежності. До речі, він першим привітав нас з Днем Незалежності. Цинічно було. Він нам побажав мирного неба. При цьому російська авіація дуже довгий час базувала і досі базується і застосовується з території. І стягнув вагнерівців при цьому паралельно. Так. Це вони роблять для того, щоб утримувати українські сили на півночі? Так. Я думаю так, що Путін вимагає від Лукашенка втручання в війну. Він цього хотів з першого дня. Лукашенко всіми силами впирається, дозволяє брати все, що в нього є, дозволяє забрати Російській Федерації, вплоть до військовослужбовців. Він дозволяє підписувати контракт своїм військовослужбовцям і резервістам з російської Міноборони, і вони потрохи їдуть на війну в Україну вже як військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. От. І тут, я думаю, що вимоги Путіна, до речі, остання вимога була вже техніку з бойових частин, щоб він передав для потреб Російської Федерації, російської армії. От. І він, я думаю, що він більше проводить демонстраційні дії, відпрацьовуючи ті гроші, які там Путін йому колись передавав чи передає. От, в плані і виконання союзнических обов'язків, вони ж стратегічний договор. І в плані виконання обов'язків в рамках союзницької держави, він про це теж казав. От. І він робить такий рух, це більше схоже на індустріальний грохіт, я би так сказав. Чому? Тому що наша розвідка доповідає, що і от партизанський рух білоруський Гаюн, бо вони, до речі, єдиний сьогодні, на сьогоднішній день, хто оприлюднив цифру, вони сказали, що на полігоні в 50 кілометрах від нашого кордону знаходиться приблизно 1000-1100 військовослужбовців. Так, є там артилерія, є танки, є армійська авіація, вертолітна група і є піхота. От, і сили спеціальних операцій. Але, як каже наша розвідка вже, що формування ударних угруповань на сьогоднішній день не спостерігається.
Но в будь-якому випадку ми змушені реагувати. Поки що ми граємо от в такий, я би сказав, політичний спектакль. Він виходить, каже, де війська шагомарш. МЗС виходить, каже, ми вам листа, ви ж там не балуйтесь. Це ж фраза була Лукашенка на День Незалежності Білорусі. Він сказав, що українці, не балуйтесь, і тоді все буде гарно. Так я кажу, йому теж так треба сказати, що ви не балуйтесь, і теж буде все добре. І оцей спектакль, він продовжується, обмін політичними заявами, демонстрація сил і намірів, рух там якихось частин більшості підрозділів по полігонах з бойовою стрільбою чи без неї. До речі, там зараз працює комісія Генерального штабу Збройних сил Білорусі, начебто з перевіркою боєздатності цих військ. Но насправді ви праві в тому, що ми змушені тримати війська, ми змушені проводити мероприємства по нарощуванню обороноздатності нашого кордону, на жаль, в результаті всіх цих політичних ігор. Ну, я скажу, що вірогідність збройної провокації і збройного нападу, на мій погляд, близька до нуля. 29 серпня, день, коли ми з вами спілкуємось, низка телеграм-каналів повідомила про те, що в Росії порушили справу проти колишнього заступника міністра оборони. Цього разу це Павло Попов. Він займав цю посаду із листопада 2013 і по червень 2024 року. Справа стосується, здається, корупції, щось схоже на те, що було до цього, коли саджали інших генералів. Пане Олеже, про що це свідчить? Це така імітація боротьби з корупцією? Чи це боротьба кланів? Це таким чином підсуваються до Шойгу? Що відбувається там з цими генералами? І як результат, як відповідь, чи не боїться Путін заколоту генералів, які так чи інакше віддали стільки на служінню своїй країні, а в результаті мають кримінальну справу? Ну, я вам скажу, що я не знаю, як служінню, але пограбували вони власну країну, в велетенських масштабах. Я думаю, це боротьба кланів. Шойгу – це священна корова, недоторканна, яку Путін, бачите, він його забрав, скажімо так, він його, на відміну від Патрушева, він його не понизив, він призначив секретарем Ради безпеки Російської Федерації. Це доволі така посада, не сама остання. А Патрушев взагалі призначив там десь своїм радникам, там за спиною він в нього тепер стоїть. Но при цьому, я так розумію, Білоусов, новий очільник Міністерства оборони Росії, отримав карт-бланш на розгром генеральської мафії. Справа в тому, що якщо вони хочуть хоч щось зробити, хоч цвях забити там в будь-яку стіну в Генеральному штабі, треба розгромити генеральську мафію, яка створювалася там десятиліттями, яка переходила, до речі, вона виявилася найбільш живучою. Міністрів оборони знімали, а генеральська мафія перестраювалася під кожного нового міністра. Так що я думаю, що це саме спроба розгромити цю мафію і перевести, в першу чергу, перевести грошові потоки під нову корупційну схему. Це перше. Ну і друге, можливо, вони намагаються щось поміняти в організації ведення, і точніше, організації життя і діяльності самого Міністерства оборони. Тому що поки що Генеральний штаб не чіпають. Навіть незважаючи на те, що Путін фактично призначив на ту ж саму Курську операцію Бортнікова, голову ФСБ, і назвав її контртерористичною операцією, а Дюміна, бувшого свого охоронника, призначив там куратором цієї операції. Все ж таки, я думаю, що все одно Герасимов командує військами і організовує бойові дії в Курській області. Все одно Генеральний штаб керує цією операцією. Поки що там піднімають питання зняття Герасимова, але я думаю, що навряд чи у Путіна підніметься на це рука. А от решта генералів, всі, хто сидів на фінансових потоках, хто мав дотик до матеріально-технічних засобів, от цю мафію генеральську їх зараз і гремлять.
Пане Олеш, дуже вам вдячна за цю розмову. Військовий експерт Олег Жданов з нами був на зв'язку. Я попрошу, друзі, обов'язково підтримайте нас лайком, поширте це інтерв'ю, підпишіться на YouTube-канал «Сей час» і обов'язково підпишіться на YouTube-канал Олега Жданова, якщо ви раптом цього ще не зробили. Бережіть себе і до зустрічі. До зустрічі.